Параграф 16. Градусна сітка на глобусі і карті. Як правильно нанести на карту міста гори річки? Таке питання турбувало що Еретасфена в 3 столітті до нашої ери. Для цього вчений грек довільно наніс на карту тонкі лінії, які назвав паралелями і меридіанами. Якщо ви уважно подивитесь на сучасний глобус або географічну карту, то побачите ці лінії, але проводять їх тепер не довільно, а в певному порядку. Де проходять меридіани? Меридіани це умовні найкоротші лінії, проведені на карті чи глобусі від одного полюса до іншого. На місцевості їх немає. Усі меридіани зближуються біля полюсів, а потім сходяться в точці полюса. Напрямок меридіана збігається з напрямком тіні від предметів на поверхні землі у півдні. Меридіана можна провести через будь-яку точку земної поверхні і усюди він буде спрямований на північ і південь, тобто до полюсів. Як проводять паралелі? Вам уже відомо, що на глобусі на однаковій відстані від полюсів проведене коло, екватор. Крім нього, є і інші кола, паралелі. Сама назва паралелі означає положення цих ліній відносно екватора. Їх проведено строго паралельно до нього. Екватор також паралель, причому головна від нього відлічують інші паралелі, проведені через певні відстані в градусах. У північній і південній півкулях паралелі так само умовні лінії, проведені на карті чи глобусі паралельно екватору. Вони Опорізують земну кулю із заходу на схід. Паралель, як і меридіан, можна провести через будь-яку точку земної поверхні, на відміну від меридіанів на глобусі паралелі неоднакові за довжиною. Найдовша паралель екватор. Від нього в напрямку до полюсів радіус кіл паралели зменшується. Як утворюється градусна сітка? Меридіан і паралель можна провести через будь-яку точку земної поверхні. На карті і глобусі їх проводять через однакову кількість градусів, наприклад, 10 градусів або 20. Перетинаючись, вони і утворюють градусну сітку. Зрозуміло, що на земній поверхні цієї сітки немає, вона є уявною. Усі лінії градусної сітки зображені на глобусах і картах для зручності вивчення нашої планети. Градусна сітка дає змогу визначити напрямки на карті. Якщо на планах місцевості напрямок на північ орієнтований точно на верхню рамку, то на картах його вказують меридіани, а паралелі відповідно на Напрямок Захід-Схід. На карті сторони горизонту враховують тоді, коли визначають положення материків, країн, населених пунктів щодо більших об'єктів. Наприклад, Антарктида, розташована в південній півкулі, Франція на Заході Європи, Кримський півострів на півдні України. Запам'ятайте. Меридіани це умовні найкоротші лінії, проведені на карті чи глобусі від одного полюса до іншого. Паралелі це умовні лінії, проведені на карті і глобусі паралельно екватору. Градусна сітка це сітка на глобусі або карті, утворена паралелями і меридіанами, які проведені через певну кількість градусів.